В Ужгороді знову подорожчає вода – на 2 гривні за кубометр. Нові тарифи для міського водоканалу затвердили на вчорашньому засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та компослуг. Востаннє тарифи на водопостачання в обласному центрі підвищували лише півроку тому. Відтепер вартість води не залежатиме від того, у приватному секторі ви мешкаєте чи в багатоповерхівці. А варіюватиметься з огляду на те, чи використовуються внутрішньобудинкові мережі. Тобто, для тих споживачів, у кого є лічильники і їх обслуговує водоканал, постачання одного кубометра води вартуватиме 13 гривень 9 копійок. Централізоване водовідведення – 6,89. Для інших – 12,26 та 6,46 відповідно. Фактично, вода подорожчає майже на 2 гривні за кубометр. Найімовірніше, новий тариф почне діяти з квітня. Ціну довелося збільшити через подорожчання електроенергії. Традиційно пояснюють у водоканалі. Її вартість становить 50% нового тарифу. Основна маса абонентів міста Ужгорода все ж таки розраховується по вузлам обліку. Відповідно, бажано розрахуватися по фактичних показниках на сьогоднішній день, щоб ті показники, які періодично знімаються нашими контролерами, не нагнали більшу суму по заборгованості. Тому що програма аналізує і середній рівень споживання абонента. Якщо навіть людина заплатить на сьогоднішній день більшу суму, то в слідуючому місяці буде вже перераховано споживання по новому тарифу. Я думаю, що до кінця року вже тариф мінятися не буде.